Добре, що дим є. Чотко. Вперед! Захватим цель! Правда, скоротеч! Вон там! Зенитные пушки! Вон там! Блін, звідки він пердолить? На. Крейзі мен всім поможе. Во. Гази. Thank you.
Я ж вроді за дерево зайшов. Газую. Вижу бомба. Вижу вражеский бомбардировщик. Дуй закинуло, блин. Теряем цель, баклан. Живучий падло. Уничтожено.